Щоразу, коли ми передаємо допомогу на Схід, дізнаємося унікальні історії наших воїнів, про їхні потреби і сподівання. Цього разу ми записали одразу 4 героїв сьогодення – водія штурмовика, медика, зв'язківця і командира мотопіхотного батальйону. Як хлопці тримаються і не втрачають віру – дивись. Всім вітання від Київ Дефендерс. Наша рубрика «КД Толкс» – це набірка неймовірних пригод і неймовірних персон, яких ми зустрічаємо на лінії фронту. Сьогодні у нас нестандартний випуск. Ми спілкуємося прямо, скажімо так, в польових умовах. Окей, тоді я буду намагатися максимально не сильно відволікати нашого класного водія. Давайте привітаємось. Скажи, будь ласка, свій позивний, якщо можна. Можна. Позивний Кеп. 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 Вітаю, мій позивний Сонце. Взагалі я дуже люблю сонце. От. І перша там людина, яка мені там щось сказала, вона запропонувала спочатку сонечко. Mm-hmm. От я сказав, ну сонечко, це вже зовсім по-дитячому. Mm-hmm. От тому давайте сонце. От, сонце так воно якось вибралося і все. Джек. А чому саме такий? Та якось в 14-му році цікава ситуація. Ми їхали сюди, часу не було придумати нічого. Кажу, хлопці, давайте якийсь позивний придумайте. Подумали, подумали. Ти віскарик же ж п'єш? П'ю. Ну і все, будеш Джеком. Ну, отак от воно і по теперішній час. Єнот. Єнот, клас, класний. А скажи, чому саме єнот? Це дуже давня історія, це аж з 2007 року. Як давно ти на війні? З 22 року, десь з квітня. Лютий. 2022. Тобто 28 лютого я пішов в військкомат. Я з самого початку, ще з березня місяця минулого року, 22-го. Угу. От, тому це вже моя там друга ротація. З 14-го року. З 14-го року. Слухай, це дуже круто, дуже заслуговує на повагу. А скажи, будь ласка, яка в тебе спеціалізація, що є найважчим в твоїй роботі? Важкого нічого, в принципі, немає. У нас найголовніша ціль – це вбивати русню, а вбиваємо, чим можемо. Найголовніше – це дрони. Дрони – це очі, дрони – це коригування артилерії, дрони – це безпосередньо вбивство, тому що з дронів все летить. Тому найголовніше зараз – це дрони, щоб не піхота воювала, а щоб ми воювали безпосередньо дронами. Повністю все автоматизувати і роботами воювати. А не людьми. Да. Людей ми цінимо, а техніка то така. Наразі я організовую зв'язок між нашими всіми підрозділами і в батальйоні. Постійно моніторимо ситуацію, от так само і моніторимо ситуацію наших противників, вивчаємо, аналізуємо. От, і ну, намагаємося робити все набагато краще, ніж вони це роблять. Найскладніше це коли ти з кимось товаришуєш вже і на полі бою проходиш багато складних моментів. І після цього, коли ти там приїжджаєш уже на базу, ти усвідомлюєш, ну, розумієш і ставишся по-інакшому на життя. От. І саме найважче, мені здається, це все перебороти в собі. От. І з холодною головою далі жити і так далі, ну, воювати. А чи маєш ти медичну освіту? Ні. А хто ти був до повномасштабного? Бригадир, прораб, висотник. Ясно. Скажи, ти проходив якесь навчання додатково? Та у нас дуже короткі були тоді підготовчі курси, десь 9 діб. Скільки життів ти врятував? Ти рахував, можливо? Ні. Та ніхто це не рахує. Це, ну, для того ми тут і потрібні. Саме цим займатися. Не рахувати, не думати, скільки ти зробив, скільки хтось зробив, а робити свою роботу. Що є найважчим в роботі медика? Найважчим? Угу. Найважчим, напевно, з такого – це швидкість прибуття евакуації. Угу. Тобто це саме найважче. Тобто не втратити, як то кажуть, бійця. Угу. Тобто зберегти життя. Ми ж займаємося штурмовими діями, наша група. Це у нас невелика група, ми її займаємося штурмом. Так як я водій в нашій групі, має час вивозити на машині хлопців, підвозити БК, коли дуже важко, то вивозити поранених, вивозити 200-х. Тобто це є важко, тому що всі поля, весь метр на передовій замінований повністю під нуль.
Це дуже тяжко їхати на машині, особливо вночі, на якомусь ковчу. Ну, дуже важко, типу, і я не те, що я за себе переживаю, але я везу ще 8 хлопців з собою, або ще БК. Буває, машина загружена БК, це і гранати, і патрони, і міни. Якщо заїду на міни, то це все. Типу, ну, дуже тяжко. Ну, нічого, типу, стараємось. Чи були у тебе моменти, коли тобі потрібно було робити якийсь складний вибір під час виконання завдань? Був такий момент, коли у нас було 6 чоловік, коли було 3 ранених, а нас йшли, типу, нас закрили в карман. Тобто, ну, у нас не дуже було тяжко. І типу, був і вибір, і здатись там, і евакуювати своїх хлопців. Ну, ми вибрали евакуювати своїх хлопців і саме спастися. Дуже, звісно, тяжко вийшло. Після того я отримав контузію. Ну, ми не здалися, ми вийшли. Тобто тактично відступили. Та сталося, що її хлопців спасли. Та й все. Ну, а потім все одно вернулися наші побратими і розбили їх там всіх. Мені спомінати дуже тяжко, перед глазами чорніє. Чого вам найбільше не вистачає при виконанні завдань? Зараз, типу, вже стало дуже холодно максимально. То дуже не вистачає окопних свічок, коли ми там в окопах. Постійно актуальні є теплі речі, амуніція також. Берці дуже треба, тому що зараз багнюка, грязь, холод, тобто вони розклеюються, ну, завжди потрібні берці, або бувачка потрібна. Авто дуже потрібна резина до авто. Ну, все, що зв'язано з авто, типу, ну, треба. Машин зараз взагалі не вистачає. Бо, типу, коли літом, то ми могли ще хоч на чомусь їздити. А зараз, типу, така, треба повноприводні реальні апарати такі, щоб допомагали. Зараз саме найбільша така потреба. Та з певними медикаментами це таке, як ампульне, апаратура може бути медична якась. Все воно, як то кажуть, є розходником. Найскладніше це, звісно, техніка, тому що вона постійно або ламається, от, або її знищується, і вона багато коштує, і тому найскладніше на неї збирати. Буває так, що ми її там десь щось купляємо, через 2 дні цієї техніки вже немає. І цей процес знову запускається. Запускається і так якось. Техніка це про дрони? Чи... Це дрони, це тепловізори, це ті ж самі генератори, це старлінки, рації ті самі, тому що дуже багато втрачається. Ми розуміємо, що держава, на жаль, не все може забезпечити. Хто вам допомагає? В основному це всі рідні, вони організовуються, якось кооперуються, жінки, діти там навіть допомагають. Хтось там відкриває якусь банку, всі починають сім'ями якось шерить чи домовлятися. Шукаємо фонди, а так в основному справляємося своїми силами. Київ Defenders там перший фонд, який отак відгукнувся, приїхав буквально от з моменту знайомства до дня, коли ми там зустрілись, не знаю, місяці 2, напевно, пройшло. От, і ми вже, ну, відчули суттєву цю підтримку. В принципі, у нас такі волонтери, що вони все достають. Якщо треба танк, вони і танк дістануть. Це правда, це на 100%. Підтримують нас волонтери, це дуже велика вдячність Київ Defenders, то вони реально, все, що у нас типу, є, це вони типу, передають нам, ну, тобто вони дуже велику нам передають. Типу, у нас мало волонтерів, у нас типу, є там... Люди, нема таких глобальних, як вони, типа машина, старлінки, треба буде дрон, їжа постійна, енергетики, інструмент, типа такого. У нас такого, типа, ну, нема, одні вони, типа нас спасають. Бо типа у нас є пару людей, типа, що може там скинуть грошей, типа донат. І все, типа, ну. А так глобально, типа, все, що треба. Там починає з носків, закачує там якимись крутими дронами. Тобто, ну, дуже велика вдячність вам. Клас. Тобто ви відчуваєте підтримку? Дуже велика підтримка, навіть це не за допомогою, а що люди піклуються. Що, ну, саме маленьке, ну, люди піклуються, люди не забувають, тіпа, що тут хтось бореться. Дуже-дуже велика вам дякую. Клас, ми вам дякуємо неймовірно за все, що ви робите. Якщо казати про побажання до цивільного населення, да, до тих, хто там на землі, що б ти хотів їм побажати? Хтось, хто може долучатися до Збройних сил. Тому що це дуже треба. Тому що ми тільки можемо вистояти за свою землю. Треба казати, щоб хтось там йшов. Тобто треба починати з себе. Тобто, ну, самі розумієте, навіть на моєму випадку. Мені було 19 років, я вже в зброю пішов воювати. Якщо не вмієте воювати, типу, да, це є люди, типу, що не вміють воювати, типу, що бояться чогось, допомагайте, донайте,
то я думаю, що донатити це не проблема взагалі. Там, ну, відказатись від якоїсь чашечки кави чи від якогось кукового, типу, щоб задонатити військовим, які вас захищають тут. Потрібно всім готуватись. Ну, нікого це не обійде, всі будуть воювати, вони ще цього не розуміють, деякі вже розуміють. Вони вже кудись щось, кудись якось починають працювати. А так, потрібно готуватись. У нас потрібно, щоб було так як само, як в Ізраїлі, що вони за день бах 300 тисяч набрали і пішли собі воювати. У нас так само буде в державі. Один в один. Бо сусід у нас дуже дивний, тому готуватись ходити на ту ж саму тактичну медицину, на якісь стрільбища, ну, на все інше. Потрібно готуватись до всього. Та всім треба вивчати тактичну медицину, знати кожному. Бо від цього залежить особисте життя. Чесно кажучи, хотів би, щоб була взаємна повага до бійців, солдатів, тому що всім важко. От, а найважче це тут, коли ти розумієш там, життя і смерть, да, то тут цінності трошки інші. Хотілося б, щоб люди так само це розуміли, за що ми тут боремося, щоб наші діти, жінки спокійно собі спали. Заради них ми це все і робимо. Так і є. Скажи, будь ласка, про що ти мрієш? Чесно, я мрію поїхати вже на море. Я вже другий рік мрію поїхати просто на море. Клас. Я казав наш президент взяти бутилочку пива, сісти на пляжі і відпочивати собі. Скорішої перемоги. Єдине, що я можу побажати. Більш бажань нема. Я мрію, щоб нормально собі чухати в Тюменській області, там бути мером якимось, щоб гнів там підкачувати. І все було нормально, така мрія. Це прекрасна, прекрасна мрія. І скажи, будь ласка, що ти зробиш перше після перемоги? О, після перемоги це Ялта, Крим, море. Балдіть, місяць по-любому пити. Клас, да. Клас. Я буду спати. Десь тиждень я чисто буду спати. От, потім я обов'язково кудись поїду, тому що захочеться якось адаптуватись. Хочеться просто відпочити, не знаю, чи з друзями, чи просто з рідними, більше часу проводити. З мамою там більше хотілося б проводити. От, ну, якось більше по-сімейному вже хочеться. Якщо буде перемога, дійсно, я піду до хлопців, яким я захищав, піду на них на кладбище і проведу з ними час. Подякую їм, що вони віддали своє життя, щоб ми зараз перемогли. Тож це дуже тяжко, коли кожну неділю тіряєш своїх знайомих, друзів. Дуже тяжко. Піду на цвинтар до цих хлопців, дівчат, які загинули за волю, за цю дату перемоги. Це перше, що я зроблю. Це те, що ми всі маємо зробити. Дуже вдячні за це спілкування. Ми бажаємо тобі тільки успіху, нам всім перемоги, і ми всім, чим можемо, маємо допомагати нашим Збройним силам. Дякую тобі. Дякую, друзі, вам. Це нестандартний випуск Кадетокс. Слідкуйте за нами, підписуйтесь і на зв'язку. І донатьте. Донатьте. Саме головне. Донати. Донатьте. Да.